Вообще, это называется синдром насекомые под кожей. Тот, кто часто употребляет наркотики, вот у них такой эффект. как Давным-давно утонул в крови, кокаине и своем пидорасском маразме. Воевать так тяжелее, значительно проще по-американски разнести. И все, но это не наш метод. Ему нравятся женщины, ему нравятся женщины, у которых есть грудь. Пришлось ей трахаться со старичками в 19 лет. Соловьев гордится своими озабоченными коллегами, в то время как Арестович окончательно снюхался с Зеленским. Скобеева испугалась и почему-то наняла себе телохранителя, о чем я сейчас расскажу. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму youtube каналі Курбанова Лайф раніше він був присвячений політиці та подіям в Україні. Зараз мені здається, він більше схожий на медичну картку псих. Хворого ну, все тому що тут ми аналізуємо все, що відбувається на пропагандистських російських каналах. Тож, якщо ви жалієте мої нерви, якщо вам подобається все, що тут відбувається, не забувайте обов'язково лишити нам вподобайку і підписатися на YouTube канал Курбанова Лайф YouTube канал з найміцнішими нервами. Що відбувається на російських болотах і чому вони засмучені? Пам'ятаєте, колись в них була така ідея зробити так, щоб Європа задихалась від залежності газу з Російської Федерації. Вони будували північний потік, перший, потім другий. Україна волала на всіх майданчиках. Не робіть цього. Ви будете про це жалкувати. Але хто ж слухав тоді Україну? <сум> Ми були на вижені, на з нами ніхто не рахувався. Але йшов час, розпочалась війна, і всі у світі зрозуміли, що Росія агресор, ворог, і все, що він хоче, це поневолити всі європейські народи. Ну і потім відбувся бік бадабум Щось сталося із північним потоком. 2 а, насправді досі ніхто не розуміє, йдуть якісь розслідування. Було шестеро україн. Інців, оці всі жарти, що яхта Порошенко, що це він і Марина Натоліна це зробили. Але звісно, жодних доказів, хто справді міг стояти за підривом північного потоку, при тому, що там треба справді певні нюанси бути майстерним вправним, знати так багато всього. Тобто, це справжня спецоперація. Я думаю, що це росіяни, але хто ж мене послухає? Тим не менше, Росія сподівалася, що незважаючи на те, що вона не бере до уваги світове право. Право візьме до уваги події, які сталися із майном, нерухомістю, власністю Російської Федерації. Спойлер світ ху -ху -ху, Російську Федерацію і сказав, що це насправді Божа роса Російської Федерації, яка був представлена в Савторстві з Китаєм, Білорусі, Венесуелою, КНДР, Нікарагуа, Сирією і Но, как вы понимаете, в Совбезе находятся только Россия и Китай. Остальные страны не имели возможности проголосовать. Соответственно, за этот проект голосовали Россия, Китай и Бразилия. Что сделали сказать, Соединенные Штаты Америки, вот этот англосаксонский дуэт и остальные члены Совбеза. Они не голосовали против, они воздержались. Соответственно, Ми отримуємо тут результат, який отримуємо. Та да, Росія хоче, щоб когось звинуватили, назвали винуваті. Хто ж підірвав Північний потік? Бо он кажуть: слухайте, ну оці ваші ідеї, там де ви звинувачуєте в цьому США і так далі, не мають жодного сенсу і жодного підґрунтя. Ну і власне, хто за це голосує. Але найцікавіше, це те, що ми теж намагалися використовувати майданчик ООН. Ще в попередні роки за за попереднього президента туди возила. Російські паспорти для того, аби довести, що на Донбасі присутні регулярні російські війська нас ігнорували. Потім президент Володимир Зеленський возив туди російські кулі, які вбивали українських захисників. Нас. Ігнорували зараз, теж з майданчиком ООН величезна проблема. Ну тому що допоки одна країна має право вето просувати там українські якісь питання і наративи надзвичайно важко, але ніколи ми не були в такій меншості, як це зараз відбувається з Росією. Так за них все ще Китай, але повірте, враховуючи перелік всіх інших країн, як на даний момент це відбувається, це виглядає максимально. Жалюгідно. Так само жалюгідно зараз і на тих територіях, де стоять окупаційні російські війська. Коли вони розповідають про те, що у них, до речі, система безпеки аналогів ні. трубопровід нет, газу провід нет. в них все абсолютно унікальне. Хоча ми знаємо, що справді це не так, але що ж відбувається на тих територіях, через які Росія і розпочала свою військову агресію, війну і так далі. Мова піде про Донецьк, і неймовірна історія про те, що в Донецькі все спокійно. Доблестное, это без тени сомнения ПВО, в случае насыщения средств у Мелитополя, у других, на других каких-то направлениях, это все перекроет. У нас на Донецком частенько хлопки слышны, и я вам скажу так, ПВО сбивает все, от комара до, ну я не знаю, летающего архиоптериса, все что угодно сбивает у нас, ПВОшники молодцы. То, что касается проведения диверсионно-разведывательной работы украинской стороны, конечно, она неизбежна в связи с падением потенциальных возможностей введения боевых действий на линии фронта, на линии соприкосновения с нашими войсками. Естественно, идет попытка и идет поиск возможностей каких-то нанесения каких-то ударов по нам. Ну вот, Применением диверсантов, но я вам хочу сказать, что чекисты работают безупречно. Та цікаво, як зараз цю інформацію, це ж російський телеканал сприймають росіяни, які відправили своїх чоловіків під час мобілізації до лав збройних сил Російської Федерації, і які під час того, як вони 31 грудня дивились звернення воєнного злочинця Путіна, коли прямо в місце їхньої дислокації прилетів. Хай Марс священий що там по системі протиповітряної оборони. Я вже мовчу, що в принципі їхня логістика в Донецькій та Луганській області за останні місяці зазнала страшних змін. Ну тому що долітає постійно. При тому долітає філігранно тільки в місця дислокації російських злочинців, місце перебування їхньої військової техніки боєприпасів. І ми постійно бачимо не просто хлапки і хлопак. Ми бачимо справжню вибухову силу. Земля під ногами, в. Ворога палає, але вони розповідають про протиповітряну оборону. Господи, і це при тому, коли ми бачили, як в Пітері здавалося б, на території Росії вони закривають цілі аеродроми, аеропорти, тому що в них там щось літає. Вони панікують в Москві і скрізь ставлять свої панцири С 1 Але пф, ви що, конечно, в Донецькі все совершенно інакше. інколи здається, що ці, хто розповідає ці бздори, їхні військові на воєнкори. Вони під чимось, хоча завжди звинувачують саме нас. На цей раз вони зачепили найсвятіше, що було колись в українського суспільства впродовж всіх цих місяців повномасштабного вторгнення. Виявляється, тепер в нас хвороби із залежністю не тільки в нашої влади, а ще й в нього. У топ спікера, у найпопулярнішого російськомовного блогера, Олексія Арестовича. Облизывание губ – это его самый частый признак лжи. Вот он его так сильный язык этот вытягивает, потому что ну, такой сильный стресс вот во всех этих прямых эфирах, особенно когда ему задают вопросы, к которым он не подготовлен, ему приходится здесь и сейчас. У него частота облизывания там, раз в 5 секунд, частота моргания раз в одну секунду. Вот на самом деле вот у него очень слабая нервная система. Это индикатор чего? Ну, вот это все признаки лжи. Индикатор обезвоженности организма, употребление наркотиков. Я тоже патрелка. вам хотела сказать: это, кстати, не исключено. Но не исключено. Он не исключено, кстати. Но вот это не единственный признак. Здесь, вот, у вас только облизывание. А, там и еще если других посмотреть очень все много другие, признаков. как он выступал на семинарах, это однозначно признак того, что человек находится в измененном состоянии сознания. Употребление. Может его быть, постоянно, может быть. постоянные э, сушня говоря, народным языком. Вот, особенно здесь это хорошо видно, и видно, как у него состояние. Да, вот эти вот все ручки он там и постоянно пьет во время этого семинара. И обратите внимание, есть, он, он лапку в вот прет свою, свою Это называется синдром насекомые под кожей. Тот, кто часто употребляет наркотики, вот у них такой эффект, как будто что-то изнутри прямо его... Вот посмотрите, посмотрите, что он делает руками, и пацана облизывает. И, один продюсер. мы знаем одного еще персонажа, как минимум, который тоже увлекается наркотическими средствами, или даже двух, а может быть даже трех. Ну, например, мне нам в голову сразу приходит господин Зеленский или Хантер Байден, например. То есть получается, что у этих людей у всех один продюсер? Да, світом правлять наркоманы. Хотя, знаете, я зараз подумала про синдром... Комах під шкірою, мені дуже чесно глядачі наших вечірніх стрімів пишуть, що я постійно щось роблю. Так, е, да, я теж дуже рухлива, я не можу всидіти на одному місці, я вже просто бачу, як коли-небудь, не дай Боже, хтось мені напише щось схоже. Але уявімо собі, просто уявімо собі, якийсь паралельний якийсь всесвіт, навіть якби це було хоча б на 1% правда. І що? Ну і, і що від цього росіянам я просто хочу зрозуміти вас 130 мільйона країн, неймовірна територія. Вона знаходиться в Європі, вона знаходиться в Азії. Ви розбираєте Олексія Арестовича, який і так хворий нарцисизмом. Що ж тепер з ним буде коїтися далі, якщо його розбирають на федеральних величезних каналах? Наче в них немає проблем, які ми буквально у вчорашньому випуску показували з каналізацією, з опаленням, з водою. Господи, просто з життям ні. Головне це Арестович. Але насправді не. А там вони купають, тому що справді, справді медичні проблеми в іншого українця, який слава богу, опинився там, де йому і місце у Москві. Ківа ми за ним не сумуємо, але інколи підглядаємо, тому що я сподіваюся, що його хвороби всі, абсолютно всі, вони обов'язково повітряно-крапельним шляхом будуть передаватись і росіянам. Что они ему предлагают? Зеленский на сегодняшний день давным-давно потерял связь с реальностью. Он является тем болваном, который давным-давно утонул в крови кокаине и своем пидорастическом маразме. И по большому счету от него каких-либо логических действий, выводов ждать уже не стоит. Это смертник. Это еще одна патологическая жертва. Котору Запад принесет ну чуть позже, тогда, когда они его окончательно выжмут, как лимон, В этой истории. Я прошу прощення. Чуєте, а пам'ятаєте його попередній випуск? Буквально декілька місяців тому він розповідав, що Зеленський вдруге втік. Ну, тому що вперше він же втік 24 лютого до Польщі. Потім. Він повернувся неясно. Потім йшло в час. Треба було щось навалювати нове під своїми цими стероїдами. Ківа такий, а він знов тік до. Польщі і Україну можна захоплювати. Чому вони кожен раз його не питають? Слухай, ну така там? може, ти потягнеш хоча б один раз за свої слова. Може, ти хоча б один раз нам скажеш, звідки ти це береш? І господи, хто ж йому шиє ці сорочки і костюми? Інколи здається, що він справді скоро в раму не зможе увійти. Але наскільки я пам'ятаю, коли ти захоплюєшся, справді препаратами для того, щоб розкачуватись, страждає два органи: один це голова, але з цим у Киви давно проблеми. Другий, я думаю, ви здогадуєтесь. Але зрозумів Ходить не тільки Ілля Кива, взагалі в Росії, все, що стосується, наприклад, церкви. Ківа був фанатом української православної церкви Московського патріархату, можливо, воно все просто якось збіглось. Є там ще один наш улюблений персонаж, який я нещодавно розповідав, і ми вам це показували. Як треба зі святістю відпускати снаряди в від бік України та укранацистів, тепер він розповідає про те, що де гуляти чим займатися. Спойлер, він говорить про е, кладовище, і це абсолютно в трендах сучасної Росії, тому що погодьтесь, якщо ти береш участь у цій війні, якщо ти їдеш на українські фронти, то єдине можливе місце, де тобі скоро доведеться гуляти, це якраз і є кладовище. Почитали з вами кілька текстів. Що б я хотів, щоб ви робили? Щоб, щоб ви дійсно з того, що ще не встигли зробити в своїй житті, щоб ви відкрили для себе таку красиву річ, як поход на кладбище. Повторяю, что вас сочтут придурками, если сказать: вот завтра воскресенье выходной, как бы пойду ка я на кладбище, что-нибудь больное, что ли? За... Куда пойдешь на кладбище? Зачем? Пойдем на каток, там, пойдем это самое, пойдем в парк, там, пойдем на карусели, там, пойдем в конце концов в кафе, значит, это самое на мороженое, ну, куда? то Пойдем в кино. На кладбище с какой стать? Но ну, это такая, это, это, это очень важная вещь. Если, если человека никогда не называли идиотом, значит он неверующий. Глибокий висновок від священника Руської православної церкви. А ви потім такі, господи, а чому вони такі? Ну тому, що в них такі священники. До речі, інколи коли аналізуєш їхні виступи, то не ясно. От справді тут можна дискутувати дуже довго. Хто страшніший? Він чи Маргарита Сіманян, Кирил чи Соловйов, в принципі, так вони всі походять із одного сперматозоїда від сатани, але з іншого боку, ну вони ж якісь такі конкурентні, тому що можна змагатися хто з них більше гірше навалює? Хоча. Об'єднує їх завжди одне й те саме. Це ненависть до всього українського, до нашого народу, до нашої країни. Ну і от не мають вони жодного почуття гумору. Ми в цьому переконувались вже тисячу разів. Ми нещодавно вам показували неймовірний виступ Максима Галкіна, який. Теж так само несе відповідальність за те, що відбувається в сучасній Росії, за те, що Росія веде агресивну війну проти України. Але тим не менше, пожартував, а ми посміялися про те, що справді було б непогано, якби хтось хто буде пропонувати нам мир і. Припинення війни з'явився на фронті з головою Ольги Скабєвої. Ну хіба не смішно? І це, до речі, дуже влягає в канву того, щоб піти погуляти якимось кладовищем. Але Оля не має почуття гумору, Оля взяла і образилась тепер чомусь погрожує галки. Такого юмористического жанра, выступая в Израиле, предложил зачем-то, сам являясь гомосексуалистом, это ни для кого не секрет, это вообще не имеет в его конкретном да, случае да. никакого значения, но он, он хихикал и предлагал зачем-то на Филиппа Киркорова, причем здесь Филипп Киркоров, надеть колготки, убить меня, взять в руки мою голову, приехать убить, да. на войну, и вот тогда люди будут в шоке и начнется перемирие, оно будет объявлено, ему кажется, что это страшно. Смешно. По моей информации, уже сразу несколько депутатских запросов были направлены и в прокуратуру Российской Федерации Красновой и в Следственный комитет Бастрыкина. Ну, то есть, это прямое э, прямой призыв к убийству, или еще не прямой призыв к убийству, не очень Нет, понятно, можно, но можно призывает. Я... Давайте послушаем, да. чтобы было понятно, да. о чем речь. Ну і поки ображена Ольга Скабєєва змінює собі підгузки і штанці, я все чекаю наступного, коли вона буде обводити себе якимось білим колом, кричати «Открой тімні віки і так далі. Тому оця логіка з відрубанням голови для скабів, вона в принципі абсолютно зрозуміла. Якщо вона є солдатом війська сатани, то для того, аби позбавитися від цього зла, звісно, треба відтяти голову, але при тому вони зазвичай, якщо хочуть когось принизити, вони обов'язково мають сказати, хто з ким спить, хто в чому там не так. Вони мають пройтись по чомусь персональному, і це стосується абсолютно всіх. Порпатися у брудному. У брудній білизні це їхнє абсолютне хобі. Скажімо, Галкін, чи не міг він щось сказати про особисте життя Ольги Скабєвої? Впевнена, міг, але це низько. Це не показує рівень твого інтелекту. А в них всі як на підбір. Маргарита Семенян не поступається в цих приниженнях. Якщо і згадує про жінок, то зазвичай через питання ліжка п'ятим десятки літ аній у зналі анак. книжки теперь, пишет и рассказывает, что она ротобук. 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 Потому что в Краснодаре было две хороших английских школы. 36-я, где я училась. И учила ингропо. И 23-я, чуть похуже, но тоже ничего. Но ну, Марину не отдали. Ни в ту, ни в другую. Пришлось ей трахаться со старичками в 19 лет. Это я к чему? Почему я вообще о ней говорю? Потому что она ведь такой... Дело не в ней. Она же такой собирательный образ, лживый, тупой овцы, которые для того, чтобы заработать себе медийные очки готовы говорить все, что угодно. Понимаете, потому что зарабатывать себе очки так, как получалось в 19 лет 43, уже не получается. Маргарита Сіманян зараз говорить про таку саму пропагандистку Маріну Овсяннікову. Різниця в тому, що на початку повномасштабного вторгнення ця Овсяннікова взяла плакат, вийшла в прямий ефір і опинилась в дамках. Вона такий собі пропагандистський дертан'ян, який каже: Ні, ні, я отам 8 років розповідала всякі бздури, але отут, на дев'ятому, я така типу. Не хочу більше в цьому брати участь, і от Маргарита Сіманян розповідає про те, що їй не подобається Аріна Всяніка. Цікаво, а що ж, коли вона 8 років працювала на першому каналі, то все було нормально? Немало значення з ким вона чим займалася в 19 років, як будувала свою кар'єру. Ні, вона була абсолютно нормальна. А що ж тоді, коли ти через кому перераховуєш недоліки однієї людини, не згадаєш, що, наприклад, є Володін, спікер Держдуми, всі знають, що він живе з чоловіками. а? А це порушення російських законів. А чи ж ти не кажеш про те, що є мільйон двісті історій про Путіна, який роб любить хлопчиків? А не можна це дискредитація? Чого ти не розповідаєш про те, що в російській армії сьогодні кадирівці? хвалтують російських солдатів, що дискредитація армії М -м, як незручно вийшло. Я скажу більше як в Україні, так і в Росії, так і скрізь по світу всім полювати на Овсяннікову, З ким вона була, з ким вона сьогодні, які вона книжки пише. Але коли мамка, самка трьох дітей, вся така набожна, вся така віруча, розповідає такі брудні історії, виникає питання: слухай, а там в сусідній студії чувак вчора. Цыпки скринив и суби Ты ничего не хочешь про него сказать? вон Соловьев за него вписывается. Происходит, хочу, чтобы вы понимали. И в этот момент Сергей Сергеевич Корнауху выбирает красивую женщину э, с большими достоинствами, я бы сказал частично открытыми, и себе это скринит на компьютер. При этом лицо у него абсолютно счастливое. Как после этого я должен относиться к Сергею Сергеевичу? Во-первых, тем самым он моментально выбивается из ряды либералов, демократов. Он показывает, что он, а, сторонник традиционных ценностей, что делает его навеки нерукоподатным. А, в среде э э э э ЛГБТ, плюс-минус, демократы-шмемократы. Ему нравятся женщины. Йому нравятся женщины, у которых єсмь грудь. Йому нравятся жінки красивые, і що вдобавок слушающие Лукашенка. Да, це фантастика. В них анти-ЛГБТшний рух. В них не можна нічого, але зато сексизм. ну тоді, коли ти лайкаєш дівчину з великими цитьками, ети, мужик, етапа русский, е, по нашому молодець. І я розумію, чому Соловйов про це каже, тому що навряд в телефоні свого власного сина він зможе знайти такі світлини. Ні-ні, в нього точно є груди, тільки інші, менші і чоловічі. Тому та, треба розповідати про те, що так треба всім. І дарма що тут робота, це публічність, у вас війна, у вас тут священники, у вас священна врешті-решт війна, а не священні цитьки. Але тим не менше, треба ж своїх їх виправдовувати, тому що в усьому все погане, воно там і заходом. До речі, якщо говорити про західні європейські чи американські стандарти, якби ми собі уявили, що англосакси, хто-небудь буде хто небудь щось подібне зробив. Там би був от такий іск за сексуальне переслідування за те, що так не можна. Феміністки б задушили просто не тільки цітьками, а й взагалі своєю вагою, що так не можна. Це було б там купа різних історій і розслідувань, тому що там захід, тому що там поважають честь і гідність людини, тим паче жінки, дівчини та й чоловіка немає значення. Гендер там справді не має значення, так як це відбувається в Росії. А що тут? Цюка собі її зберіг, мужик, молодець. А от всі проблеми вони там, в іншому місці. Неймовірна історія, яка трапилась в Росії, тому що там збирається судитися, ледь не з усіма Сполученими Штатами Америки. Там кажуть, що за все, що відбувається, особливо в частині ордеру проти Путіна, мають бути притягнені до відповідальності всі американські чиновники. При тому пам'ятаєте, в нас в Україні був такий прекрасний баршівський суд, який теж міг вирішити, що не знаю, на сьогоднішній. День вже не королева а, чи король Англія, хтось інший. От береш і там пересуваєш свою людину. Міг там визначити, що коломойський президент нашої країни. Ну, тобто, бздури були абсолютно різні. Так, от, виявляється, в Росії є і свій саме такий суд. Я Денис Букалов. Сьогодні ми подали судд'ябні іски в Ахматовський районний суд міста Грозного в отношені чотирьох останніх президентів США Америки: Біла Клинтона, Джорджа Буша младшого Барака Обамы и Джо Байдена с просьбой привлечь к ответственности по статьям Уголовного кодекса Российской Федерации. Статья 353. Планирование, подготовка, развязывание или ведение агрессивной войны. Статья 360. Нападение на лиц или учреждения, которые пользуются международной защитой. Статья 356. Применение запрещенных средств и методов ведения войны. Статья 357. Геноцид. Мы это сделали в ответ на решение Международного уголовного суда, выдавшего ордер на арест нашего президента Владимира Путина. Я знаю, что сейчас посыпется ряд критики от лиц либерального толка, пропагандирующих так называемые западные ценности, о том, что этот иск никак не имеет эти иск не имеют никакой юридической силы. Скорее, ордер... Да нет, что вы, проблема даже не в этом. Я как критика. Критика в России? Что? Ні, я от зараз просто думала, коли він говорив. Є певна юридична колізія. Дивіться, Росія заборонила Джо Байдену. Ну тобто наклала санкції, каже ні, ні більше жодною ніжкою своєю на територію священної Росії. Іншими словами, він не може приїхати до Чечні відстоювати свої інтереси в суді. Треба щось виправляти, або позов забирати, або власне рішення щодо санкцій забирати. Але ми будемо чекати, звісно, вироку, і навіть не знаємо, який він буде, і навіть не знаємо, на що глобально в світі він може повпливати. Можливо, всі геополітичні сьогоднішні обставини, сили вони зміняться, тому що це Ахматовський суд, щось неймовірне. При тому. Не тільки в Чечні, не тільки отакі от маргінали звинувачують Сполучені Штати Америки усіх бідах. Ви ж пам'ятаєте, що якщо на в під'їзді це Джо Байден? Якщо хтось підпалив тобі кнопки в ліфті, це. Барак Обама. І якщо в тебе немає світла в твоїй квартирі чи опалення, це треклятий білгейтс, тому що не треба було якимись там інтрижками займатися на робочому місці. Треба було займатися комуналкою в Російській Федерації. Вони живуть бідно, але весело. Настільки весело, що в усьому звинувачують саме країну, яка знаходиться фіг знає як далеко від них. Вісіова. Ну, давно не смеялся. Почему? Ну, жизнь такая. Не смеха. А жизнь такая. Тяжелая. Все похороны, это похороны, так что. Может, посмеялся, когда вот Байден кувыркался на этом на трапе самолета. Может быть, вот улыбнулся так. Что-то поводов нет, откровенно говоря. Я вообще не, не сильно люблю смеяться, честно говоря. Ребята, я не вспомню. У меня вчера была Година по мужу. Ага. На два дня раньше Година по сыну. Мне не до смеха было весь год. Причина уважительная, можно и не смеяться. А вообще раньше я любила когда все дружно и вместе были. А вы последний раз смеялись по-настоящему так, до боли в животе? О, давненько, вообще давно. Почему? Не знаю. Видимо, жизнь такая не смешная. А що случилось, неясно. Слухайте, а я сміюсь кожного дня і знає, що глядачі мої сміються, та часто крізь сльози, крізь біль. У нас різне бувало за 13 місяців повномасштабного вторгнення ще більше за 9 років цієї війни. Але тим не менше ми сміємося, тому що знаємо, що в нас є майбутнє, хочеться спитати. Ей, росіяни, а чи слідцом то чи не сміємося? Що це за рік такий, коли ти ховаєш і сина, і чоловіка, де вони поділися, що відбувається? Якщо друзі, ви теж постійно смієтесь саме час лишити лайк цьому випуску і, звісно, підписатися на youtube канал Курбанова Лайф, тому що сміятися. Ми будемо безкінечно, особливо коли нам розповідають про те, як друга армія світу найбільша, наймогутніша, неймовірна, постійно безкінечно шукає то людей для мобілізації, то когось добровольцями, то якісь частні приватні військові компанії. То тепер, виявляється, вони вже господи, вони цих корейців збираються забирати, забирати сюди на фронти. А що случилось? У вас же щойно було мобілізація в 300 тисяч людей. Ви ж отак перемагаєте Україну, Київ взяли за три дні. А тепер, виявляється, вам треба посилення? Корея. Я розговорював з одним моїм другом Андрій Шин. Це... руководитель организации ветеранов Корейской войны. Он, в общем-то, относительно молодой парень, но Кармаренко, ветеран реально, он умер, и его ветераны избрали, потому что он деятельный, он недавно приезжал сюда. Говорит, что там корейцы, он говорит, 50 тысяч спецназа штатного готовы ли отправки, он так сказал. И, значит, родная сестра лидера Северной Корея сказал мы с Россией в одном окопе, 800 тысяч за один день написали заявление. Вот, там 25, тысяч, 25 миллионов населения, но политика сангун, то есть политика военной направленности на всех участках наиболее важных для страны, это военные. Китай тоже должен дать добро Северной Корее на оказание так сказать, ну, дать добро на создание какой-нибудь частной военной компании в 500 тысяч сотрудников, которые могут здесь потрудиться. Сотрудников, которые могут тут потрудиться. Це дивовижна історія. Ну, давайте про 50 тисяч. Як вчить нас військовий експерт, льотчик конструктор, Роман Світан, війна це математика. 50 тисяч корейців, яких ні, я одразу вам кажу, їх не буде, тому що ми вже чули про сирійців, ліванців, про всіх на світі ми чули, але нікого. Так і не прислали ніхто не хоче через 13 місяців повномасштабного вторгнення і гибелі 170 тисяч російських військових побувати тут. Тим паче раніше ще рік тому ну окей, ти приїхав до на, на українські фронти до України. Вона ще немає такої кількості озброєння. В нас ще не немає священної джевеліни, хаймарсів і так далі. А на сьогодні господи, тут же абранси завтра будуть. Що вони настільки дурні, та вони все одно помруть з голоду в тій кореї. Але нащо це пришвидшувати тут в Україні? Але якби вони справді були, ми знову з вами направляємося до паралельного всесвіту і уявляємо собі, що 50 тисяч корейців опиняються тут на території України. В середньому збройні сили України нищать 700-800, Давайте умовно скажемо. Тисячу російських злочинців це означає, що для наших військових це роботи ну хай на півтора місяці, і все, і не буде китайського спецназу. Тому не треба розповідати ці байки. Хоча хочеться спитати, ти щойно розповідав нам про систему протиповітряної оборони в Донецькій в которой нет і все добре. Якщо все добре, навіщо вам 50 тисяч оцих корейських злочинців, які могли б долучитися до армії Росії? Неясно, але нема нас там поруч, щоб задавати такі критичні питання, які немає кожен раз в моїй улюбленій студії. Серце моє давно там, думки мої там. Я сиду думаю, коли, коли, нарешті, нім над головою в нього з'явиться, коли, нарешті, щось відбудеться таке, що доведе, що Карчевніков – це просто священна корова. Його, якби не було, його б обов'язково треба було вигадати. Это в том, что мы никогда не ведем военные действия террористическими методами. Мы не убиваем мирных жителей. Мы, мы, мы достаточно благородно себя ведем. А с той стороны, у них нет никаких запретов, нет никаких принципов. То, что мы воюем, как вы говорите, благородное, это ведь на самом деле не наша слабость, это наша колоссальная сила. Да, воевать так тяжелее, значительно проще по-американски разнести и все. Но это не наш метод. Это, это так тяжелее, но в долгой перспективе это будет колоссальная победа. И это очень же и про вашу личную жизнь и судьбу. Вы вот тоже сказали, подняли свой голос, поддержали русского солдата. В короткой перспективе это очень же невыгодное. Может быть, вы потеряли ну, Честно все, скажу, да. все, что в мире а, в спортивном имели. Но в долгой перспективе это вам колоссальную победу на всех фронтах, еще весь мир. Вот увидите, не только наша страна вам будет за это благодарен. Спасибо, Спасибо. вам, дорогой. Не может, я не могу, я до глубины души. Він грає на якихось невідомих для мене струнах моєї душі. Але насправді, пам'ятаєте, в них є ікона стрімаусова. А коли, коли вже, господи, чи чорт забирай? І у Карчевнікова з'явиться своя прижиття. Ну бо він такий, він да. Вони так воюють, вони так обережно воюють. Знаєте наскільки хороші російські військові? Я вам зараз розкажу. Вони ідеальні, тому що вони не нищать наших міст, вони не вбивають наших людей. Ні, навіть коли вони бачать, що українці вони ж постійно обстрілюють одне одного, вони стають стінкою і закривають місцеве населення від цих обстрілів. Вони своїми грудьми приймають всі кулі, вони віддають свою їжу. Ну, ці пам'ятаєте, собачі консерви, свої гроші, своє майно. Вони не. Вивозять, вони привозять сюди. І інколи, інколи, навіть коли комусь не вистачає ніг, вони готові пожертвувати своїми. Так, російські захисники навіть ноги лишають на фронтах. На руки свої натамати і запалі, і щоб ж не діла. Домой. Мы едем назад, от воспоминаний колени дрожат, Блестят и киснятся значки на солдатской груди. И вот у порога, ты робок, и нем, Стоишь и не чуть не завидуешь тем, Тому, кому кого кому еще в Застав ружьем и перезевай, или автоматом, И, автомат, и выбегай Спокійна жизнь на границе нам не дана два зауваження: перше, ви не приїхали, ви доповзли. По-друге, калінки не дрожали. каліна більше ніяк. От, власне, все, що треба знати про перебування на українських фронтах. Хоча з іншого боку, не знаю, можливо, настільки свящаний той корчевнікав, що він може руками отак взяти, так і знаєте, замість протезу, і зараз нога відросте. Аня не виходить, не виходить. Я сподіваюся, що от таких відео якомога більше буде показано і самим росіянам. Хай знають, що все, що вони прийшли сіяти тут Україні і українцям, обов'язково повернеться до них. Не завжди ціле, не завжди з ногами, не завжди з руками. Але тим не менше вас завжди буде привіт, як каже священник російської православної церкви. Піти прогулятися кладовищем, тому що скоро кожна російська родина матиме не автівку, а небіжчика. Друзі, якщо вам сподобався цей випуск, якщо пісня вас надихнула задонатити на Збройні Сили України, а це важливо. Не забудьте паралельно ще й обов'язково лишити вподобайку цьому випуску. Не забудьте підписатися на YouTube канал Курбанова Лайф. Місце, яке покликано боротися з російським. Пропагандою і займатися своєю просвітницькою роботою. І звісно, як і завжди, ще більше класних відео без цензури і без обмежень. Ви можете завжди знайти на телеграмі Курбанова, де я вас з нетерпінням чекаю. Дякую, дякую, господи, що я не москаль. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!